речниця американського оборонного відомства Сабріна Сінг. Запитали у неї, чи змінили взагалі Сполучені Штати свій підхід, який полягає якраз в тому, щоб не використовувати американське озброєння для ударів по території Росії. І от на що Сінг відповіла, що позиція США залишається незмінною. Так, ми не змінили свої позиції. Ми вважаємо, що те обладнання, ті можливості, які ми надаємо Україні, які інші країни надають Україні, мають бути використані для того, щоб повернути українську суверенну територію. І от вона додала, що США зробили свої прохання цього приводу досить публічними. І от зазначила, що, наприклад, глава Пентагону Ллойд Остін в своїх розмовах, зокрема з українським міністром оборони, обговорює, як найкраще використати ці надані засоби, і каже, що це все має відбуватися у межах української території. А от тим часом вчора відбулася зустріч Володимира Зеленського, така офрек із журналістами, де Володимир Зеленський відповідав на багато питань, якраз які стосуються сьогоднішньої ситуації і на фронті, і стосовно ситуації із нашими партнерами. І, зокрема, також коментував питання того, чи можемо, не можемо ми використовувати західне озброєння по території Росії. І от, власне, що він сказав стосовно свої думки, стосовно того, що партнери не дозволяють нам використовувати свої засоби для ударів по Російській Федерації. Каже Зеленський, що він не вважає, що повинні бути якісь заборони, тому що це не про наступ української армії з використанням західної зброї на території Росії. Це про захист. Це так само, як пояснює Володимир Зеленський, як превентивні санкції, про які ми всі говорили перед повномасштабним вторгненням. І от це абсолютно те саме. Це попередження, і мало того, що у них там вже така сама сіра зона, у них там виселення людей, у них також на прикордоні цивільних людей майже немає з їх сторони, зі зрозумілих причин. Тобто зрозуміло, що для того, аби побороти агресора, побороти терористів, потрібно знищувати їхній військовий промисловий комплекс, їхні війська, і потрібно робити це не лише на території України, але й, скажімо так, на прикордоні. Але наразі наші партнери доволі так не дуже налаштовані для того, аби надати нам ось цей дозвіл. Насправді не всі, тому що знаємо, що деякі європейські лідери все ж публічно навіть заявляють про те, що можна використовувати озброєння по території Росії. Зокрема, про це говорили так міністри із Британії. Але те, що стосується Сполучених Штатів, а значить те, що стосується, наприклад, ракет «Атакамс» чи тих самих «Хаймарсів», які можуть діставати до прикордоння, то тут наразі у Пентагоні доволі чітко і зрозуміло говорять про те, що позиція змінюватись наразі не буде, вона залишається публічною, і от не хочуть американці, щоб українці використовували західне озброєння для того, аби зменшувати, скажімо так, російську армію на території ж Росії. Ну, тим часом, поки американці принаймні офіційно кажуть про те, що не можна бити їхньою зброєю по Росії, хоча знаємо, що, можливо, неофіційно ця позиція поступово змінюється, але це лише поки припущення, Україна продовжує завдавати системних ударів по російській території тими засобами, якими ми можемо це робити. На щастя, такі засоби є завдяки виробникам дронів в Україні. Наші розробки, наші дрони, які вже летять на тисячі кілометрів, і ми знаємо, що росіяни тепер ніде не можуть бути впевнені в тому, що український дрон до них не долетить. Скоро і до Камчатки долітати буде. Ну, а поки що б'ємо по Новоросійську, по Туапсе, і цієї ночі цілий такий фестиваль дронів відбувся у небі над причорноморськими містами Росії. Йде мова про Новоросійськ і Туапсе. У випадку Новоросійська ми бачимо кадри із місцевого порту, де українські безпілотники сьогодні вночі уразили, зокрема, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів. Там така ціла нафтобаза фактично є, транзитна у порту Новоросійська розташована. Ну, а також просто по портовій інфраструктурі ці дрони били. Загалом над Новоросійськом пролунало близько 40 вибухів. Понад 35 вибухів нарахували місцеві мешканці. І дронів справді були десятки у небі над цим містом. Напевно, наймасовіша атака дронами по Новоросійську взагалі в історії відбулася. Якщо сумарно додати ту кількість дронів, про які навіть офіційно російське так зване Міністерство оборони повідомляє, то їх було понад сотня.
Це лише ті безпілотники, про які росіяни стверджують, що їм вдалося їх збити. І ці дрони летіли також по Туапсе і били по нафтопереробному заводу у цьому місті на півдні Росії. Ну, а також понад 50 безпілотників саме повітряних дронів було зафіксовано над Севастополем у тимчасово окупованому Криму. Там дрони атакували воєнні цілі і крім того, що було атаковано з неба ці об'єкти у Севастополі, відбувалася синхронно також атака із моря безпілотними катерами. Росіяни вже публікують там окремі фото одного катера, будьмо точні у цьому випадку, який прибився до берега біля Севастополя, і на ньому нібито розміщена ракета класу повітря-повітря, хоча сам катер то на морі, а не на повітрі, власне, не в повітрі діє, а на водній поверхні. Ну, йде мова про те, що це ракета малого радіусу дії Р-77, ось як виглядає цей агрегат. Тобто ці катери безекіпажні, ці дрони надводні, вони вже оснащені ракетами, які можуть уражати різні цілі. Ймовірно, наземні цілі. Тобто йде мова про те, аби обстрілювати російські кораблі або прибережну воєнну інфраструктуру. Це лише наше припущення.